Корабельний район Миколаєва наближче до межі з Херсонської області. Тут щодня лунають канонади через ворожі ракет та систем залпового вогню. Життя тут рулетка, тож чимало мешканців виїхали, аби не ризикувати. Проте не всі. Оксана – багатодітна мати, і родина живе під вибухами. Ми знаходились в Кульбакіна і переїхали сюди з мужем, щоб ізбіжати, тому що в Кульбакіна дуже опасна зона. Здесь, вроді би, казалось, спокійніше. Я навіть не вивезла, як всі хороші мами дітей за границу. Я надіялась, що стіни і таке місце, яке нічим не привлекательне. Возле нас нету ніяких стратегічних об'єктів, нічого. Страшна іронія долі. Жінці здавалось, що вона переїхала до безпечнішого району Миколаєва. Але в місті таких, скаже, немає. Коли рашистська ракета прилетіла на вулицю, де мешкає родина, Оксана ледь встигла прикрити дитину з собою. Перші, мабуть, рази 4, і все, взриви увеличувалися і приближалися. Це, звісно, дуже шумно, дрожали стекла, двері, все. Потім я услышала звук, як реактивного двигателя. От воно наростає, коли самоліт летить і приближається. Це время дало мені для розмишлення час среагувати, щоб я успіла прибіжати к ребенку, він хоча б рядом, в одній кімнаті ми спимо, але все одно, щоб накрити його. І тільки я успіла буквально на нього запрыгнути, підмяти так його під себе, натягнути щось, тому що вікно рядом. І от цей звук сильно увеличився, потім все, потім писк, ну не слышно нічого, взрив, і окна, двері, это, я не знаю, это сколько, в течение 5-6 секунд вот на розмишлення. Звісно, я ще довго боялась встати, тому що ще були потім взрихи, бахи. Пан Юрій постраждав від її ракети. Ворожий снаряд приземлився у двір чоловіка. Слышу, возле мене якийсь взрив, темінь, одразу вже пиль, входна дверь, в стінку ударилась, розлетілася взагалі на кусочки. Возле мене так бревно упав. Я минути 3 заглох, не слышав, не бігав. Через потужний вибух посипалися стіни. Чоловік опинився під завалами власного будинку. В цій кімнаті все попадало єлі-єлі. Вибрався, що здесь завалено було. Сусіди прийшли, допомогли немножко при вході. Після тієї страшної ворожої атаки залишились десятки вибитих вікон та дверей, оголені без дахів хати, вирвані ворота, понівечені будинки та п'ятиметрова вирва. Як ви бачите, на місці взриву був забор. В тому домі навіть ночував дідусь, який пострадав. Ну, діло з тим приступом. Багато криш розбито по округі, тому будемо починати діяти. Відкриваємо збор на шифер і матеріал. Пані Ольга працює двірником. Вона допомагає прибирати наслідки руйнувань через рашистських освободітелів. Роботу доводиться кидати по кілька разів на день, адже вибухи лунають часто і є ризик, що може прилетіти снаряд. Одного разу жінка так втратила колегу. Нас кожен день обстрілюють, але ми стараємося, як починають, то ховаємося, кидаємо роботу і ховаємося. У нас на роботі тільки, звісно, не з моєї бригади вбило напарницю, на Артема, по-моєму. Вона теж прибирала, хто знав, що так вийде. Утім, миколаївці вважають себе металевим щитом та не планують здаватися. Наталя Сінченко, Владислав Матенко, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.